Сьогодні в нашій програмі ми послухаємо 6 номерів «Сюїт» Едварда Гріга. Будь ласка, уважно прослухайте, в якому варіанті виконує їх наша гостя. Перший номер – це «Жалоба та плач Інгрід», наречений, яку, на жаль, спокусив Пер'юнд і він. Тема з весілля, пам'ятаю. Друга, це шедевр пісня Сольвейг. Жінки, яка все життя кохала і чекала на Пер'юнд. Третій номер – «Ранок». Четвертий – «Смерть Озе» матері Пер'юнда. П'ятий – «Розкішний танець Анітри». І шостий – «В печері гірського короля».
Thank you.
Thank you.